дозвольте. Ага, да, дозвольте вам представити, хто до нас завітав. Це Олександр Біліков, старший викладач кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій. Так, або, просто кажучи, винахідник. Винахідник просто дивовижної речі. Можна я декілька слів скажу, що напередодні 8 березня в рамках наукового шоу «Цікаві відкриття науковців-жінок» ось відкрили таке унікальне творіння – омолоджувальну маску. Запевняє нас Олександр, що не варто ходити до пластичних хірургів, не варто собі робити якісь там гіалуронові ці укольчики. Нічого цього не потрібно, а просто треба скористатися всією маскою. Розкажіть, поясніть, в чому справа, тому що це якась дивовижа. Розказуйте. Так. Справа в тому, що організм людини здатен самостійно відновлюватись, і треба лише трошки допомогти. І саме така допомога – це світло, певне світло червоне та інфрачервоне. Давайте спочатку взагалі, звідки взялася ідея таке створити, от чому? Справа в тому, що близько 10 років вже ми займаємось цим. Ще коли я був студентом, в мене була тема диплома «Світлолікування». Мій науковий керівник Трунов Олександр Миколаївич наштовхнув мене на це. І ми довго займалися різними приладами, які допомагають і суглоби, і шкіра в різних ділянках. Там дуже великий спектр позитивних дій. Але все воно, розумієте, трошки не йшло, як мовити. Не діяло. Діяло. Справа в тому, що мало кого цікавило. А я подумав, як це можна пристосувати до жінок, оскільки це дуже така цікава тема для жінок. Да, абсолютно. Я думаю, жінки всі зацікавилися. Тільки як вийшла новина, що ось створили таку маску, думаю, цікаво. Як вона діє? Взагалі, це світлодіодний омолоджувач. Ви його так нарікли. От тепер давайте пояснювати, як це працює в дії. Що взагалі відбувається? Ну, прикладаємо її ми, ну, вмикаємо її. Що з нами відбувається і які недоліки ми можемо прибрати завдяки цієї масці? Ну, по-перше, слід сказати, що це не нова ідея. Тобто світлолікування дуже давно відоме, і сині лампи, якими лікувалися в дитинстві від гайморитів, це та сама річ, в принципі. Там теж інфрачервоне випромінює. Але ми вдосконалили, тобто крім червоного та інфрачервоного, яке діє на шкіру, ми додали ще вплив за основним напрямом крові. Тобто світити треба на кров. Оскільки кров є основним поглинач цього світла. Коли ви на кров посвітили, вона більше віддає кисню, більше сприймає вуглекисню, і таким чином шкіра живиться і починає сама відновлюватися. От я можу показати просто, як це все. Будь ласка. Так, як це відбувається? Ми її... Ого! Ось так, вона... ще і засвітили одразу. Палаю таким червоним. Тобто це як по напрямку крові. Це третій прототип. Зараз ми працюємо над четвертим, в якому буде вже і датчики і оксигенації крові, і пульсової хвилі, і управління з мобільного додатку. Так. Значить, давайте ще раз. Недоліки. Пігментацію вона може прибрати, правильно, якщо я розумію? В когось... Капілярну сітку. Капілярну сітку в когось купероз, да, явний. Якісь, може, синці, можливо, синці, так? Синці, звичайно, так. Може прибрати... Певні вугреві сипи також. Слухайте, шикарно. Тобто ви можете гарантовано сказати, що якщо я скористаюся цією маскою, то я буду виглядати гарніше. Безумовно, що головна категорія буде, яка користуватися, це жінки. Який вік? Кому можна користатися цією маскою? Можливо, є якісь протипоказання? І який термін? Скільки, коли потрібно робити такі процедури? 15-20 хвилин на день, 2-3-4 рази на тиждень. Протягом 1-2 місяців потім необхідно робити перерву, оскільки організм пристосовується до світла. Треба дати організму відпочинок, щоб він не звикав до нього. А потім можна повторювати. А вік з якого можна? З якого віку? Якщо це стосується молодих дівчат, то це, звісно, не зморшки, а якісь проблемні ділянки. А вже там будь-який вік, в принципі.
І от ще і зморшки прибере, і під очима, оці такі гусині лапки. Зморшок немає, але от я хочу на собі трошки випробувати. Я думаю, я в шоці, просто це геніальне творіння, що не варто нікуди йти, нічого колоти, просто скористатися. Давай, Таню, в прямому ефірі, ми випробовуємо це геніальне творіння. Готуйтеся побачити нову Тетяну. Зараз наша Тетяна нова, омолоджена буде, без жодної зморшки. Засікайте, можливо, я не знаю, ну хоча б 3 хвилинки. Ну 15 хвилин ми сидіти безумовно не будемо. Ну що, за 3 хвилини виправити? Ну, трошки будемо виправляти, все. Тобто, закриваю очі. Скажіть мені, що буде далі? Коли, скільки часу все потрібно, щоб жінка могла мати вдома в себе таке, оскільки вам потрібно на відпрацювати всі оці недоліки і щоб вже вийшло в маску? Орієнтовно вартість маски $300. Так. Ми плануємо просувати їх у клініках краси, звісно. Ми порахували, що приблизно близько 800 клінік в Україні. 20% з них, ми до них ходили, спілкувалися з ними, 20% з них вже готові придбати. Тобто після того, як вони потраплять у клініки, їх побачать вже пацієнтки з цих клінік. Звісно, вони ходять, платять гроші за кожну процедуру, а маска дорожча. Але 2-3-4 рази на тиждень, 2 місяці і так декілька раз і вже вартість маски. Так. Тобто приблизно ми порахували, це 4 тисячі потенційних клієнтів щомісячно, які можуть придбати маску. Так, ну такі розрахунки. Оптимістичні. Оптимістичні розрахунки. Давайте уникнемо цифр, тому що головне не цифри, а результати і показники. Тобто ми можемо з вами спрогнозувати, що вже дуже скоро наші жінки зможуть користатися і омолоджуватися ось такими масками. Так? Ну я хочу чесно відповісти. Давайте, на це питання. Але ж тільки давай. Чесно. Справа в тому, що треба завершити четвертий прототип. Угу. Як тільки ми завершуємо четвертий прототип, необхідно пройти клінічне дослідження. Так, без клінічних досліджень ми не можемо виходити на ринок. Я зрозуміла. Таню, розкажи нам, що ти відчуваєш під час цього омолодження зараз? Я трошки посплю тут. Добре, жартую, взагалі тут тепленько. Ну, тепло йде, так. І от постійно світло. Мені здається, зараз, якщо я просто дістану обличчя, то в мене, ну, відкрию очі, то буде оце блимати в очах, бо все одно світло, воно діє. І має бути тепло, так, для шкіри? От відчуття на шкірі, які в тебе? Ну, майже ніяк, знаєш, просто, ну, тепленько, так, іде тепло. Така картина, слухайте, маска, яка говорить, чи вимає. Там 3 хвилини вже минуло чи ні, бо я вже якось трошки втомилась. У вигляді Тетяни. Слухайте, а як максимально близько треба наближати? Тебе повернутися. Можна не хвилюватись, так? Так. Угу. Ну що, Таня, я думаю, що ти омолодилася вже. Так. Давай. Пам-парам. Показуй себе, оновлена Тетяна. Ого. Як начебто після косметолога повернулася до нас. Так, дивимося, щось у мене змінилося. А ну дивись. Я тобі потім прокоментую твої зміни, ну безумовно, це жарт. Так. Ну, жартуємо, але мені здається, дійсно, що буде діяти, бо тепленько йшло тепло, було на обличчя, то було. От мене тільки цікавило одне питання, отримати отак 15 хвилин цю маску? Звісно, так не буде. Не буде, тобто можна буде покласти? Це буде, так, да, це буде кресло, жінка сіла і воно саме встало. Слухайте, просто ідеально, мені здається, просто. Можна не тримати. І ще я хочу сказати, що буде мобільний такий додаток, так? Який буде управління це контролювати? З мобільного додатку, там буде накопичуватись дані про вашу шкіру, і ми будемо таким чином слідкувати, як проходить сама терапія, бачити ефективність, то, чого конкурентів немає. Ось так. Ух. Слухайте, ну я в шоці. Я думаю, що дійсно це що може, який буде найкращий подарунок для жінки? Безумовно, знати, що ти завжди будеш привабливою, молодою і от мати, начебто, такий небезпечний, але дійсно дієвий спосіб для того, щоб завжди виглядати в тонусі, бути бадьорою і гарною. Ми вам щиро дякуємо. От дякуємо за те, що такі ви знаходи у вас. Хочеться вам побажати натхнення і працюйте далі. Вигадайте нам щось нове, тому що ми хочемо бути красивими завжди. Дякуємо вам. Я нагадаю, що у нас в гостях був Олександр Бєліков, винахідник, старший викладач кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій. Дякуємо вам, гарного продовження дня.